Привіт! Я Ангеліна і я на каналі Bigos.Info. Уже давно, тільки до цього я в кадрі цукерки їла, а зараз настав час відпрацювати. І сьогодні буде про хороше, бо як я можу розповідати про погане? Але хороше буде чуть-чуть підгниле, бо якби все було зовсім добре, то нащо б ми про це розказували? Яка у вас перша думка, коли ви чуєте щось про відбудову, будівництво? Можу припустити, якщо ви не підписник нашого каналу, то, по-перше, чому? А по-друге, ви тоді уявляєте щось типу міст на оболоні, новий меморіал чи дороги там якісь. Якщо ж ви наш глядач, то перед вашими очима пронеслися вагони попиляного кешу, і ви такі «фу, знову відбудова, розпил грошей, ще й Світлани нема, піду поп'ю чайочок». Але я ж обіцяла про хороше, воно є. Нещодавно Рада приємно здивувала. Депутати проголосували за один позитивний закон. Він зобов'язує замовників будівництва, тобто обласні, міські ради, держпідприємства і так далі, публікувати ціни на будматеріали, тобто кошториси будівництв. Так а що, раніше не публікували? Переважно ні. І в цьому була величезна проблема. Бо, відверто, більшість найгучніших корупційних скандалів за роки і роки саме у цій сфері. Бо суми шалені і кешу з них реально вистачає на вагони. Одним зі способів перетворити держзамовлення на кеш було купити якогось цементу втричі дорожче. А що, документів з цим все одно не видно. Раніше, щоб ці кошториси побачити, треба було їх здобувати у паперовій боротьбі. І то не факт. А тепер у нас є закон, який публікацію цих кошторисів робить обов'язковим. Та-дам! Гратулюємо! Але не розслабляємось. Далі побачите чого. Взагалі, про закони робити відео ми не любимо, бо це нудно і ви таке дивитися не будете. Але цей закон активно обговорювали в чатіку наших патронів. Казали, це ультракорисний антикорупційний інструмент. І якось дивно не розібрати те, що зацікавило твою аудиторію. По-друге, у коментах давно просили про щось позитивне, а тут воно є. По-третє, цей закон – реальний інструмент і важіль для журналістів і активістів, тому про нього варто знати. І по-четверте, я давно хотіла зробити свій власний випуск, і так як я юристка, то душнити про закон для мене найбільш підходяще. Отож, щоб ви зрозуміли, наскільки важливо контролювати будівельні тендери, от вам одна єдина цифра – 500 трильйона. 500 мільярдів гривень витратили на будівельні закупівлі за 2 роки повномасштабки. Стільки ж приблизно витратили на зброю, але на 100 мільярдів більше. Раптом ви ніколи не бачили 500 трильйона гривень – це 25 вантажівок, наповнених купюрами по 1000 гривень. І не якихось там транзитів, а 20-тонних фур. Типова черга на польському кордоні тільки з кешем. І оці мільярдні гривневі вантажівки їдуть будувати укриття для садочків та шкіл, мости, лікарні, меморіали і так далі. Зменшення рівня корупції навіть на 1% у цій сфері – це 5 мільярдів. Одна 5-тонка грошів, якщо я не помиляюсь. За жанром треба привести не лише загальну цифру, а й декілька реальних прикладів проблеми. Що хочете, велике чи яскраве? Ну, хай буде яскраве для початку. Свіженький скандал з Одеси з будівництвом меморіалу загиблим військовим. Літери на граніті виявилися пластиковими, пофарбованими під мідь. А як це помітили, запитаєте ви? Ну, дуже просто. Літери почали відпадати. Так, тут не масштаб фур з кешем, тут дрібниця, якщо міряти грошима, але показово, що навіть в такій дрібниці. Зі старту на будівництво цього меморіалу закладали біля 500 мільйонів гривень. Будівництво почали ще до початку Великої війни. Тоді його задумували як шану загиблим бійцям в зоні АТО. Потім будівництво стопнули. Цієї весни міськрада вирішила закрити давній гештальт.
закінчити роботи по меморіалу. Тож оголошує тендер на капітальний ремонт за 18 мільйонів. За ці гроші планує встановити клумби, лавки, освітлення, Wi-Fi підключить і все таке. У серпні, на День Незалежності, дуже захотілося показати всю багатомільйонну красу. На сторінці Труханова в Instagram з'являється фото, де люди вшановують пам'ять загиблим, кладуть квіти до напису «Борцям за Україну». Тоді, що всі літери були на місці, підпадати почали місяць тому. Люди обурювалися, чому пластик, чому не латунь. Тоді міськрада Одеси каже: а чого ви взагалі думаєте, що літери мали бути з латуні? Ну як сказати, є ж ескіз. Ось на цьому патріотичні гасла, назва меморіалу. Враховуючи кількість мільйонів на меморіал і його призначення, якось і не подумаєш, що букви пластикові. Потім було багато обговорень, врегулювань ситуації. Частина букв уже відпала, а відремонтувати якось треба. Отож, міськрада вирішила поставити міцніші букви. І цього разу саме з латуні. Для цього запустила новий тендер, бо ніби як у попередній на 18 мільйонів літери не закладались. А був би кошторис від початку публікований, одразу було б зрозуміло, де латунь, де пластик, а де акварелькою домазують. Бо кошториси не лише про контроль за цінами, а й відповідь на запитання, з чого взагалі щось робиться. Але в контролі за цінами у них окрема, особлива роль – Запорізька область. Там наразі будуються підземні школи. Суспільно важливе будівництво, необхідне будівництво. Місцеві журналісти вирішили перевірити, чи доцільно кошти витрачаються, чи нормально будівництво йде. А як це перевірити? Правильно, подивитися кошториси, які, звісно ж, ніхто не публікував і навіть на запити не надавав. Під різними приводами відмовляли. Спочатку була стандартна і, треба сказати, що цілком законна відповідь – не зобов'язані взагалі-то публікувати кошториси. Потім казали, та не затвердили ми той кошторис, ми ще не уклали договір з підрядником. Далі вже навіть не заморочувалися з пошуком аргументів, просто казали, у нас світла немає, і нет не працює, комп'ютер не вмикається. Коли світло увімкнули, разом із ним режим ігнорування вимкнувся. В принципі, це у типові будні журналістів, які займаються відбудовами. А так, як ситуація типова, є вже напрацьований сценарій і для продовження. Взяли типові проєкти будівництва, не перші підземні школи в Україні будуються. І порівняли ціни. За поверхневими розрахунками, бо кошторисів не було, виявилось, що запорізькі школи є дорожчими за більшість своїх аналогів, а саме будівництво відбувається взагалі непрозоро. Так, останній приклад. Треба щось на мільярд показати. Минулоріч столична мерія виділила на ремонти всіх лікарень Києва майже 2 мільярди гривень. Близько половини цієї суми вирішили витратити на ремонт одного корпусу військового госпіталю. Нині це реабілітаційний центр для воїнів ЗСУ. Ремонт стосувався покращення фасаду, вікон, підлоги, оздоблення. Так, корпус великий, але за мільярд його ж не з нуля збиралися будувати. Фасадні роботи, внутрішній ремонт, без заміни медичного остаткування. У цей мільярд нове обладнання не входить. Чи не забагато мільярд за ремонт? О, можете вважати, що забагато, або можете вважати, що недостатньо. Що завгодно можете вважати, в принципі, адже для адекватної оцінки треба було подивитися кошториси. А їх ніхто не публікував. Зробимо за мільярд – це все, що вам треба знати. Девіз цих тендерів. А далі можна, наприклад, написати, що на Запоріжжі теж без кошторисів і непрозоро за мільярд таки будують з нуля десяток підземних шкіл, а в Києві роблять ремонт. Але знову ж таки, це цілком може бути маніпуляцією, бо як дізнатися, що там будується, що там? Замість кошторисів у Києві запропонували покластися на іншу форму контролю. Мерзко. От Кличко урочисто приїжджав подивитися на нові вікна. Не тунель синьої гілки метро, звісно, під час капремонту, але теж гарно. Потім цінами на будматеріали зацікавилися наші гроші. Їм, звісно, на запити не те, щоб одразу відповіли, і не те, що з першого разу кошториси показали. Мабуть, через смог. Затягнула кабінет, що клавіатуру на компі не видно. Але в результаті бюрократичної паперово-електронної боротьби кошториси таки стали публічними. І тоді виявилось, що ціни по матеріалах більші за ринкові від 1,5 до 4 разів.
Так і що тут хорошого? Спитаєте ви. Ну, от тепер спробую про хороше. Проблема усіх згаданих історій у тому, що кошторисів не було. В сенсі, прям головна проблема, звісно, у тому, що ціни завищені у 4 рази. Але цього не було видно, тому що кошторисів не було. І це система. І 70% замовників дорогих будівництв не публікують кошториси, бо законом не зобов'язані. А так, добровільно, в них постійно знаходиться від 1 до 100 мільйонів причин, чому ні. Окей, цьогоріч, після розданого 1,5 трильярда, нардепи вирішили, що було б непогано таки пофіксити, якщо і не бажання публікувати кошториси, то хоча б обов'язки за законом. І написали законопроєкт, що примушує замовників будівництв шкіл, госпіталів, меморіалів і так далі по списку публікувати ціни на будматеріали. Ну тобто тепер компанія не просто має сказати «зробимо красиво за тонну грошей», а ще й пояснити публічно, чому потрібна тонна, скільки закладають на бетон, латунь, ну і, звісно, акварельку. Тут, звісно, досвід шановної редакції кричить з Ньюзруму, що ні, ніхто нічого пояснювати не буде. З досвідом, звісно, сперечатися не буду, але просто додам, що за цим законом, після проведення тендеру, вибору переможця і укладання з ним договору, замовник має опублікувати кошториси підрядника з уже погодженими, чітко визначеними цінами на будматеріали, викласти їх на прозоро і зняти всі питання, або навпаки, створити купу питань. І диво Господнє, щастя яке, розплакатися можна від радості. За цей законопроєкт проголосували. Він насправді хороший і правильний, і абсолютно незрозуміло, з якого переляку він зібрав голоси. І тепер лежить на підписі у президента. Закон нормальний. Але якщо ви пам'ятаєте початок, то радість мала бути помірна. І от зараз буде знову сумна частина. Бо не те, щоб він вирішить проблему, чому ми, та й не тільки ми, так думаємо. Дуже просто. От є закон, він вимагає публікувати кошториси. Це правильно. І він, звісно, закон. Але поставимо питання, а що буде, якщо попри цей закон кошториси не опублікують? Відповідь знаходиться доволі швидко. І звучить вона так. А нічого. Життєвий досвід не мій. Говорить, що закони, які протирічать інтересам людей, які б мали їх виконувати, за відсутності наслідків їхнього невиконання, не виконуються. Установи, які замовляють будівництво, не дуже зацікавлені у публікації кошторисів, не лише з корупційних мотивів, хоча переважно саме з них. Тож особливо не зацікавлені у публікації саме ті, у кого в кошторисах полізуть перевищення цін на будматеріали у декілька разів. Якщо такий кошторис опублікувати, буде скандал. Якщо не опублікувати, не буде. Але ж буде закон. А в Конституції написано, що державні органи діють на підставі, в межах та у законний спосіб. Закон буде. Та в нас закон і пільги ветеранам гарантує. Просто згадала те, про що недавно робила відео. Там безкоштовні квартира, земля і дротовий телефон. Закон є, дротових телефонів немає. Однак, як я вже й казала, цей закон – притомний інструмент для тих, хто знається або хоче знатись на тендерах. Дивіться, якщо раніше ви, а ви в нас активіст чи журналіст, заходили на Прозоро, відкривали тендер і не бачили в ньому кошториса, то щоб отримати ціни на будматеріали, треба було звернутися до органу. І ймовірність отримати фіг вам, а не ціни, була високою. Особливо, якщо цьому органу є що приховувати у кошторисах. І це фіг вам було остаточним і оскарженню не підлягало. Майже. Як тільки президент підпише новий закон, з'являються нові можливості. Якщо кошторису немає, то в запиті до держоргану, який проводить тендер, можна вже писати не «дайте, будь ласка», а згідно з пунктом 10 частиною 1 статті 10 Закону України про публічні закупівлі просимо опублікувати кошториси, а інакше ми матимемо підстави зобов'язати вас зробити це в судовому порядку. І якщо вам їх не надають, можете сміливо подавати до суду.
бо є закон. Якщо до суду вам самостійно подавати несміливо, звертайтеся до нас. Ми вже не перший рік маємо ініціативу «Свої люди». Це спільнота кваліфікованих юристів, які допомагають журналістам і громадським організаціям. Пишіть на ось цю електронну скриньку. Допоможемо. Так, навряд чи сам факт існування цього закону отак одразу змусить всіх все публікувати, але утримувати кошториси стане простіше. Бо припетляти органу всякими відмашками по типу «ціни – це не публічна інформація» і все таке у нього не вийде. Є закон, у ньому є чітка вимога. Все, в цьому і радість. І наостанок, увага, алярм! Ми весь випуск сконцентрувалися на тому, щоб підозрювати тендери, у яких немає кошторисів. Прикол, про який варто пам'ятати. Практика показує, що наявність кошторису у публічному доступі не означає, що там не буде завищень. От просто з досвіду нашої ж редакції. У нас було випусків 5 про відбудову, і усюди були кошториси, у яких відкривалося реальне пекло. Але ті витрачені на прочитання всіх кошторисів години-дні не були марними. Бо от, наприклад, після випуску про роздачу фейкових підрядів у Гостомелі звільнили очільника військової адміністрації Борисюка. Тоді БЕП відкрило провадження. Встановили, що посадовці адміністрації могли привласнити 5 мільйонів гривень на закупівлях. Коротше, зважайте на те, що викладено, теж варто читати. На цьому в мене все. Побачимось.